селі Хребтіїв своєї школи немає. Дітей везуть на навчання шкільним автобусом за 15 кілометрів до села Куча Новоушицького району до Кучанської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Анатолій та Наталя Рябчуки з села Хребтіїв цього року віддають сина Івана до першого класу. До школи з дитиною не їдуть, проводжають на автобус і передають супроводжуючий згідно з цьогорічних карантинних вимог. Мати Наталя Рябчук каже, що син до школи дуже хотів. Він дуже гарно налаштований є, він хоче з дітьми спілкуватися і хоче гратися, і дуже гарно налаштований. Батько Анатолій Рябчук додає, що з сином перед 1 вересням проводили бесіду, в якій розповідали про засоби безпеки під час карантину. Проводили бесіду, дотримання дистанції, дотримання маскового режиму. Додає, що школа забезпечила засобами безпеки, але для дитини придбали антисептик додатково за власний кошт. Школа забезпечила, але з дому відправляємо поки що своїх. В Юлії Бучко син Вадим цього року йде в 2 клас. Каже, що з батьками вчителі перед 1 вереснем провели інструктаж. І по телефону були дзвінки, і на вайбер скидали інформацію, як має проходити навчання і що треба мати, ну як взагалі вести себе під час карантину. Людмила Гуменна, заступниця директора з навчально-виховної роботи Кучанської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, супроводжує школярів із села Хребтіїв у шкільному автобусі. Каже, що з Хребтіїва в школі навчається 18 дітей. Всі інструкції ми ретельно вивчаємо, ті, яких ми повинні дотримуватися. Насамперед, при вході в автобус ми, як ви бачили, перевірили температуру тіла, провели опитування дітей щодо їх самопочуття, провели дезінфекцію рук, розсадили дітей відповідно з дотриманням дистанції для того, щоб якщо діти з однієї сім'ї дозволено сидіти на одному сидінні, а діти з різних сімей ми спробували розсадити трошки далі. Любов Андроняк, вчителька хімії, біології та екології, цього року, згідно з рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я, проводить перший урок на свіжому повітрі. Це перший урок. Ми планували, звичайно, урок більш на більш патріотичну тему, але в зв'язку з поширенням такої епідемії страшної і враховуючи те, що уроки мають по максимуму проводитись на відкритому повітрі, ми вирішили провести з дітками цей урок в такій формі на майданчику перед школою з дотриманням дистанції, з використанням підручних засобів, бо ж більше нічого на дворі не використаєш. Будемо говорити з дітьми про поширення вірусу, як він де він взявся, які симптоми цього захворювання, як уникнути цього захворювання. Директорка Кучанської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Леся Панасюк каже, що цього року школа забезпечена всіма засобами індивідуального захисту. Лише маски діти мають придбати самі. Підготували повністю школу до навчального року. Підготували кабінети, коридори, розмітки зробили, розвели дітей по коридорах, організували засоби індивідуального захисту, відділ освіти забезпечив всім, чим потрібно було. Лише одне єдине, діти мають забезпечити самі себе масками. Додає, що цього року дітей розмежували в приміщенні. Дітей ми розмежили, тобто кожна групка дітей, початкові класи мають свій коридор, середні класи – свій коридор, старшокласники мають своє місце розміщення. Розклад не змінився. Нам кількість дітей дозволяє розвести дітей, щоб вони не зустрічалися. Додає, що їдальня школи призначена на 100 місць, тому цього року змінили графік харчування, аби кожна група дітей обідала окремо згідно з графіку з дотриманням дистанції. Діана Колесник, новини на Суспільному, Хмельниччина.